беремо редуктора, скрученою шпилькою, приміряємо. Один редуктор позаду має стояти отак. Все добре, ніде він до чого не достає. Другий редуктор з цього боку має стояти, в верхній точці прорізів продольних. Отак має стояти. О. Теж ні до чого не достає. Задом який, щоб тут і доступ, і до патрубків, і до газових, і до всього, щоб був. Ще думав фільтра тут поставити, але це вже буде занадто. Регульнути тиск, все має бути, всі доступи до всього. Ну все, тепер знімаємо ці пластини, бо тут я редуктора не накручу. Хоча, може навіть поміститься редуктора накрутити місце тут. Якщо зняти патрубки, то вистачить. Можна, да, зняти патрубки і прямо тут на місці його і закрутити.